2061 метр над рівнем моря. Цього разу саме таку висоту вирішили підкорити закарпатські лісівники. Так вперед. Ой, пісня тобою. Сходження на Гуверлу усім колективом – ідея, яку давно планували втілити в життя. Тож, озброївшись гарним настроєм, вирушили за обраним маршрутом. Додають наснаги мандрівники, які вже повертаються донизу. Гора на місці, все добре. Майже на кожному кроці можна побачити відповідне маркування, тож заблукати тут важко. Тим більше з цього боку на Гуверлу веде лише одна дорога – подекуди кам'яниста, подекуди ґрунтова. Але для транспорту занадто вузька, тож піднятися на найвищу гору України можна лише пішки. Насправді піднятися на Гуверлу не так вже й важко. Для цього потрібно перш за все підібрати правильне взуття та одяг, обрати правильний темп, ну і далі рухатись ось в цьому напрямку. Сама Гуверла вкрита туманом, та на шляху до неї можна роздивитись інші вершини. А ще тут можна побачити і червону руту, або як цю квітку називають науковці – рододендрон. І ось здається, що до вершини вже рукою сягнути, та саме останні кілька сотень метрів маршруту найважчі. Подорожувальники зупиняються чи не на кожному кроці, щоб відпочити та набратись сил. Друге дихання відкривається у кожного, хто вже бачить, навіть ще здалеку, флагшток з прапором, тризуб, а також хрест. Це означає ось вона – вершина. На Гуверлі, на відміну від інших вершин, панує своя особлива атмосфера. Окрім того, що тут знаходиться найвища точка нашої держави, Гуверлу вважають ще й символом миру, свободи та об'єднання. Також на Гуверлі стоїть обеліск за вишки в декілька метрів, що позначає вищу точку кордону Польщі та Чехословаччини, який колись тут проходив. А подорожувальників на вершині вистачає у будь-яку погоду. Чисті любові до краю. Класно, атмосферно, кльово, що люди не тільки з України проходять. Покоряють таку, може, маленьку вершину, але для початку, особливо, можливо, це початківці, це класно. Проживаю останні 8 років в Америці, але я українка. Відчуваю те, що це щось схоже, як в житті. Часом, коли ми щось хочемо добитися, і чим ближче до мети, тим тяжче. Так само було тяжче йти майже перед кінцем. Але ми це все зробили. Коли дозволяє погода, з одного боку Гуверли видно весь Чорногірський хребет аж до Піпівана. Тут є 6 гір двотисячників, а навпроти – румунські мармароси. Своє сходження на Гуверлу лісівники присвятили Дню працівника лісового господарства, який відзначають щорічно у третю неділю вересня. Вирішили піднятися на Гуверлу для того, щоб всіх привітати лісівників України з нашим святом. З нашим величним святом зелених легенів. Хай Карпати наші зеленіють, ліси ростуть. Сьогодні перший раз на Гуверлі, чесно кажучи, хоч прожив уже 42 роки на Закарпатті, тому дуже радий. Тим більше, що атмосфера хоч туманна, але бачу, що дуже радісна, всі в настрої. І стяг нашої держави майоріє над найвищою горою нашої держави, і це дуже приємно. Починала йти, думала, не дійду, але командний дух – то дуже круто. У нас чудові емоції, просто не передати. Я вже третій раз на Гуверлі і знаю, що я буду іще раз, іще раз, іще раз. Окрім Гуверли, кажуть учасники подорожі, вони підкорили і свої власні вершини, а також довели – у житті усе можливе. І завдяки щирій підтримці друзів та колег можна подолати будь-які труднощі та перешкоди. З самої високої точки Гуверли ми, лісівники Закарпаття, щиро вітаємо всіх з наступаючим Днем працівника лісу. Сьогодні, в честь нашого свята, напередодні свята, ми вийшли всі сюди. Це керівники підприємств, це наша преса, це громадські активісти для того, щоб привітати з наступаючим Днем працівника лісового господарства. Удачі, щастя вам, здоров'я і велике спасибі за вашу щоденну роботу. Вітаємо!